Всім привіт! Багато хто з нас хотів би мати чарівну лампу із джином, адже цей персонаж може виконати будь-яке бажання. Шкода, що джини зустрічаються тільки у казках. І сьогоднішньою нашою історією буде «Аладдін та чарівна лампа». Перекладена ця казка на десятки мов та багаторазово екранізована. Найяскравішою вважається діснеївська версія казки. Мультиплікатори створили не просто легендарну розповідь про Аладдіна, а й зробили багатосерійний мультфільм про пригоди Аладдіна та його друзів. Щоб зрозуміти історію про арабського хлопчика, вам варто прочитати книжку. У ній ви познайомитесь з Аладдіном, сином бідного кравця, котрий після смерті батька залишився жити зі своєю матір'ю. Сім'я бідувала, а хлопчик взагалі був ледарем та розбишакою. У діснеївському ж мультфільмі про родину Аладдіна зовсім не згадується. Втім, повернімося до казки. Одного разу до міста, де жив Аладдін зі своєю мамою, приїздить злий чаклун. Він видає себе за рідного дядька Аладдіна і намагається родині допомогти грошима. Натомість чаклун просить дістати хлопця одну річ. Здогадайтеся, яку? Аладдін мусить пробратися до печери повної небезпек та дістати масляний каганець. Аладдін навіть не підозрював, що там знаходився джин. Та коли хлопець потрапив до небезпеки, він випадково потер цей каганець і звідти з'явився джин. А от у діснеївському мультфільмі все доволі просто. Ніхто за дядька себе не видавав. На місто, де жив Аладдін, напав чорний мах Джафар. Він захотів абсолютної влади та щоб всі йому підкорювалися. Так трапляється, що Аладдін разом зі своїми друзями, мавпочкою Абу, папушкою Ягу та чарівною принцесою Жасмін мусять рятувати світ. Мультфільм просякнутий розвагами та сварками Абу та Яго, жартами джина та й неможливо не оминути романтичну лінію Аладдіна та принцеси Жасмин. Все це можна побачити у мультфільмі. До речі, у книжці кохану Аладдіна звали Бадраль-Будур. Ті та інші елементи, які ви не побачите у мультфільмі, обов'язково знайдете у книжці. Читайте історію Аладдіна та чарівна лампа, а ми з вами зустрінемося наступного тижня.